Доброе утро, друзья. За окном 7 апреля. Это утро в большом городе. У нас есть что с вами обсудить. Итак, актуальные новости этого утра такие. Украина должна решительней бороться с коррупцией. Так заявила директор-распорядитель МВФ Кристин Лагард. Именно от успехов искоренения коррупции будет в первую очередь зависеть, даст МВФ еще денег Украине или нет. Давайте честно. Подобные заявления на мировом уровне, они достаточно унизительные, когда нам раз за разом говорят, ребят, давайте вы хотя бы попробуйте, чуть-чуть поборетесь с коррупцией. Нет, понятно, що це правда. Що, якщо не буде корупції, всім буде жити легше. Ну, розумієш, якщо не нагадувати про це, то ми ж можемо трошечки і забути. Друзі, в мене є заспокійлива новина для студентів-бюджетників. Кількість студентів, які отримують стипендію, їх скорочувати цю кількість не будуть. Принаймні, саме так пообіцяв міністр освіти Сергій Квіт. Цитую, офіційно заявляю, що ці витрати зменшуватися не будуть, написав він. Просто раніше в соціальних мережах з'явилася інформація, що скоріше за все менше студентів будуть отримувати стипендію. Тому я вважаю, що це хороша новина, тому що, знаєте, студенти-бюджетники у нас і так живуть не на таку широку ногу, як би цього хотілося. Сподіваємося, що це правда, і вони дійсно будуть отримати свою стипендію. Вони не будуть жити на широку ногу. Стипендії мізерні, як і, в принципі, більшість бюджетних виплат. А уяви собі, що їх зменшити. Новість. Увеличаться пенсії і мінімальні зарплати. Об этом на засіданні Кабміна сообщив міністр соціальної політики Павел Розенко. По його словам, з 1 мая мінімальна зарплата буде составляти 1450 гривен. Минимальная пенсия вырастет до 1130 гривен. Повышение, конечно, незначительное, признают. Примерно на 70 гривен. Но, как говорится, чем богаты, тем и рады. Ну, насправді важко собі уявити, як можна, на те, щоб прожити, як можна проіснувати на мінімальну зарплату в 1450 гривень. Друзі, ще є одна цікава новина, це те, що російські військові на Донбасі, уявіть собі, вони ігнорують накази командування і топлять бойові машини. Про це повідомляє Головне управління розвідки Міністерства оборони України. Російські військові псують і топлять техніку для того, щоб, мовляв, будь-яким способом не потрапити на передову. Більше того, розвідка також повідомляє, що все частіше російські бойовики відмовляються виконувати накази, які надходять до них зверху. І ще, як до цієї новини, амністія в обмін на полонених саме таким чином намагається вимагати і шантажувати контролюємі Росією бойовики на Донбасі Україну. Вони кажуть, мовляв, давайте надавайте їм амністію в обмін на звільнення заручників. Про це на своїй сторінці у Фейсбук написала повноважена президента України з питань мирного регулювання на Донбасі Ірина Геращенко. Шантаж, а чим ще вони можуть займатися, я не розумію. Друзі, в утрі в Большому Городі ще буде багато всього інтересного. Наприклад, хто остановить безпредел на дорогах? Хто заставить водителей, лихачей уважати правила і других водителей? Ефективно ли працює нова дорожня поліція? Все це будемо спрашувати у спеціаліста по автоправу, адвоката Вадима Володарського. Очень скоро не пропускайте. Ще одна тема, до якої ми сьогодні будемо повертатися, вона стосується Нідерландів, адже саме там вчора пройшов референдум про те, чи ратифікувати чи ні договір про асоціацію між Україною та Європейським Союзом. І хоча насправді сам референдум, він носить все ж таки рекомендаційний характер, але можливо все ж таки він може посунути намагання і прагнення України злитися з Європейським Союзом. Про це задумався наш колега Андрій Булгаров в своїй рубриці «Ремарки», тому давайте дамо йому слово. Вчора у Нідерландах пройшов референдум, на якому голландці мали висловити думку щодо асоціації між Україною та ЄС. Офіційні результати ми побачимо за кілька днів, 12 квітня, але є дещо, про що ми повинні знати вже сьогодні. По-перше, плебісцит має рекомендаційний характер, тому уряду Нідерландів зовсім не обов'язково враховувати його при ратифікації договору про асоціацію України та ЄС, причому незалежно від того, яким буде результат. По-друге, це взагалі перший референдум у Нідерландах по новому законодавству. Раніше громадськість не мала права ініціювати волевиявлення. Тому цей референдум більш диковинка і невідома для голландців річ. По-третє, референдум ініціював сатиричний інтернет-сайт, який відомий жорсткою критикою уряду Голландії і взагалі усього Євросоюзу. Але ж виносити на референдум питання щодо виходу країни з ЄС не можна. Проте нагадати європолітикам цілком реально. Особливо, якщо врахувати, що Нідерланди – остання країна, яка має ратифікувати асоціацію. Втім, доля самої України ініціаторів референдуму взагалі не хвилює.
Четверте. Тільки-но був об'явлений збір підписів, як до цього процесу долучилися організації радикального толку, причому як лівого, так і правого, що само по собі дивно, адже це є ідеологічні супротивники, окрім одного питання – виходу з ЄС. Значить, референдум ними розглядається насамперед як інструмент торпедування Євросоюзу, а Україна лише привід. І нарешті п'яте. Більш за всіх зацікавлена у дестабілізації Євросоюзу Росія. Навіть не так. Її мета – повне знищення ЄС. Тому будь-які приводи корисні. І неважливо, що це буде. Референдум у Голландії, який, скоріш за все, так і залишиться на папері. Або вибухи у Брюсселі. Звісно, особисто для нас референдум дуже важливий. Але не слід вважати, що проголосувавши за, голландці полегшать нам шлях до справжньої євроінтеграції. Так само, як проголосувавши проти, суттєво нам його ускладнять. Файного всім раночку. Знаєте, кожен ранок і кожен день на вагу золота. Стан здоров'я Надії Савченко лякає, адже він погіршується. Саме про це заявила її сестра Віра Савченко. І вона розповіла, що через довготривале голодування у Надії Савченко можуть розвинутися хронічні захворювання. У неї щовечора піднімається температура. І ось, як розповів адвокат Савченко Микола Полозов, російська сторона може примусово перервати її голодування. Безпосередньо Путін боїться її смерті в російській тюрмі. Оскільки все ж таки вона делегат ПАРЕ. Адвокат Савченко Марк Фейхін, він вважає, що звільнення або обмін Надії Савченко може затягнутися до липня місяця. Тоді нібито Путін буде намагатися обміняти Надію Савченко на зняття з Росії санкцій. Нагадаю, що сьогодні вже другий день, як Надія Савченко оголосила і дотримується свого голодування. І уявити собі те, що щось може відбутися в липні місяці, слухайте, тут просто здоров'я і життя людини йде на години і на хвилини. Давайте вернемся в Украину, друзья. Здесь тоже есть интересные новости. Итак, 6 миллионов гривен. 6 миллионов изъяли у мэра города Владимир Волынский Петра Саганюка. Его подозревают в злоупотреблении властью, превышении полномочий, коррупции и контрабанде. Кроме денег изъяли документы, раритетное оружие, антикварные предметы, дорогие часы и дорогой алкоголь. Ну, как вы сами понимаете, руководитель райцентра – это именно та позиция, где легко зарабатываются 6 миллионов гривен. Человек явно не связан ни с какими преступными схемами, и, скорее всего, в ближайшее время суд его выпустит под домашний арест и под обещание не больше не пакостить. Широко обговорюються версії в соцмережах про якраз про той бурштиновий конфлікт і ось про ту контрабанду. Ну, будемо слідкувати за цією історією, тому що такі цифри фігурують, і такі люди, знаєте, опускати очі на це категорично не можна. Чому я, в принципі, сомневаюсь про саме, ну, про наше правосуддя? Смотрите, экс-нардеп Лозинский уже вышел на свободу. Так. Да. Бывший чиновник, которого 7 лет назад осудили за убийство жителя Кировоградщины Валерия Олейника, получил условно-досрочное. Он подал об этом прошение, и его удовлетворили, хотя прокуроры подавали апелляцию. Напомню, 16 июня 2009 года на территории охотничьих угодий в Кировоградской области Лозинский, прокурор Евгений Горбенко и начальник райотдела милиции Михаил Ковальский имели вот отношение к убийству местного жителя Валерия Олейника. В 2011 году приговорили его к 15 годам лишения свободы. Потом следующий суд такой: нет, ну, всего лишь убийство. Давайте дадим 10. Окей, давайте дадим 10. Теперь, спустя 7 лет, то есть в половину, по сути, меньше, чем изначально предполагавшийся срок, на свободу с чистой совестью. Встретили на иномарке, побибикали, уехали. Вот, якась все. Абсолютно запутана історія. Будемо в неї розбиратися, якщо потрібно, ще гостя запросимо. Друзі, знаєте, зараз в соціальних мережах, якщо можливо, ви не зустрічали, то розповім вам, широко обговорюється захоплення невідомими людьми готелю «Либідь» у Києві. В цьому захопленні якраз винувачують бійців батальйону «Айдар». Ну, принаймні, от якраз у затриманих на камуфляжі були ось ці нашивки саме цього батальйону. В телефонній розмові з нами один з діючих командирів «Айдару» категорично спростував участь своїх бійців у захопленні готелю «Либідь». Цю інформацію також спростував екс-начальник штабу батальйону «Айдар» Валентин Лихоліт. Давайте послухаємо його коментар. Дивіться, ситуація така, я знаю, що весь Айдар зараз виведений на полігон. А хто там, що за буде говорити за айдаровці, я навіть не можу представити. Не може бути там Айдар, я вам одразу кажу. Не може бути. Не може.
Ну что, знаете, у меня есть кепочка с надписью ФБР, но я, честное слово, не агент ФБР. Поэтому вполне возможно, это действительно неизвестные люди, занимаясь каким-то рейдерским захватом, просто надели форму. Прикриваєте все. Знаєте, друзі, і до України теж, на жаль, докотився той Фейсбук-вірус. Можливо, ви вчора зустрічали, що вас могли відмічати на якихось дивних публікаціях, чи відео вам могли прийти повідомлення якогось дивного характеру. Так ось, насправді, відкривати це не можна було категорично, тому що вірус, він, до речі, вже два дні активно розповсюджувався не лише в Україні, а й в Західній Європі та Сполучених Штатах Америки. От якщо ви натискали все ж таки на відео, то ви, вірогідність того, що ви отримали такий вірус, дуже-дуже велика. Ну, тому читайте, як себе убезпечити від таких вірусів, не відкривайте нічого невідомого і дивіться в усі очі, які у вас є. Ну что, друзья, пора немного отвлечься от серьезных тем. Давайте я вам покажу забавное видео. Я не знаю, что произошло с этой собакой, но, походу, она не просто не может отпустить эту ветку. Она ей чем-то дорога. Давайте, смотрите. Ать! И пошло время. То есть, тут висим, бьемся об дерево, висим. Ну, вона себе хотіла уявити новорічною кулькою. Їй удалось. Ладно, поїхали далі. Другий трюк вам покажу, на цей раз в виконанні чоловіка. І мені здається, що він стоїть вашого уваги. Так, включаємо відео. Раз, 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 Ой. Вот оно волшебство. Друзі, сенсації розслідування – це саме те, за що ми так любимо програму «Інсайдер». На сьогодні вийде на ICTV о 20.20, а про що розкаже, дивіться вже зараз. А це Росія, Алтай 2007. Таку нетрадиційну терапію, яку випробовує на собі журналіст, проходив колись Янукович у часи свого прем'єрства. Це я заговор про себе сказав. Це порча з гласість. По-алтайськи його звати Адучі, по-російськи – дядя Вася. Він шаман, усім своїм клієнтам дає понюхати ялівця. Після цього починаються галюцинації. Бачиш, як будто оттуда глаз смотрить. Дядя Вася наче читає по портрету. Глаза добрі, кого-то боїться. Женщина якась, з волосами длинні якийсь. Такий длинний, косметика на тулуху. Хто ця жінка, якої так боявся Янукович, здогадатися неважко. Тут, на Алтаї, Янукович знімав 22 будинки. Для гостей і обслуги, для себе – хороми, які називають генеральськими. Полюбляв приймати молодильні ванни. Із, так би мовити, понтів – це витяжка з оленячих рогів, яку розчиняють у воді. Місцеві зізнаються, їздить сюди і Путін. Саме він колись і розповів Януковичу про алтайські секрети молодості. Тобто він такий, дуже хороший, як скажемо, плацдарм для експериментів. Тому що він в це все вірив. А це вже інший кінець світу. Сонячна Греція, свята гора Афон. Маленька автономія ченців. Найзакритіше місце у світі. Це таке місце, куди не пускають жінок. Довгі бороди, суворий погляд. Афонські старці прославилися своїм аскетизмом і пророцтвами. Янукович президент був тут частим гостем. Тобто дзвонить чеку, він говорить, я зараз на фоні там, з Януковичем, там, позвони мені там, через 2-3 дня. І я просто слышав от, регулярно, тобто він їздив кілька разів в год туди. За часів його президентства грецький Афон став схожим на діловий клуб. Сюди приїздили українські політики, лізли на круту гору, аби зустріти президента і заладнати справи. Я дуже добре пам'ятаю 2012 рік, коли мене спрашували, а от ти не знаєш, коли Янукович їде очередний раз на Афон? На Святій Горі справи вирішувалися здебільшого мирські. Кого висувати на виборах, кому продавати підприємства і за скільки. От, коли можна було там пересісти сюди з президентом Януковичем на якомусь завтраку, значить, там, на молебні підійти йому, значить, то есть, улучшити момент для того, щоб, значить, озвучити йому якийсь вопрос. Правила, як у VIP-клубі. Хочеш потрапити на гору – плати. Даже мне предлагали в свое время поехать на Афон. Это стоило удовольствие 10 тысяч евро. Потому что это монахи, ну, они дешево не берут. Тема экономии электроэнергии по-прежнему актуальна, поэтому включаем видеоинструкцию, учимся зажигать свечи, друзья. Итак, 3, 2, 1, поехали. Так. Ні, це
Это монтаж, это видеомонтаж. Это магия, это волшебство. Но про магию и волшебство проговорим позже, а сейчас поговорим про то, что сейчас будут факты. А потом утро в вашем городе к вам вернется. Это тоже волшебство. Дякуємо, Катю, дякуємо фактам. Ну, знаєте, зіркові романи, ми до них ще повернемося, але у нас є зараз набагато важливіші новини. Вони полягають в тому, що новий керівник рівненської поліції Сергій Князєв, він назвав найбільшою проблемою його регіону – це бурштинова мафія. Сам Князєв галасливих обіцянок не давав, каже, що для початку потрібно вивчити цю проблему, все з'ясувати, що, в принципі, це логічно. До речі, він раніше керував поліцією Закарпаття, тому можемо побажати йому успіху. Головне, щоб все це розслідування і з'ясування всіх причин не затягнулося занадто довго, бо результати, як потім те, що ми маємо, це, знаєте, дуже сумно. Ладно, ребята, сейчас вот внимание и будьте вот предельно осторожны, потому что появилась информация, что исламское государство готовит новую серию терактов. Новыми мишенями могут стать Лондон, Берлин или Рим, заявило исламское государство в своем видеообращении. Они призывают убивать неверных, где бы они ни находились. Да, это, конечно, прямой сигнал для европейских спецслужб, но давайте так, на кого-то надеяться хорошо, но лучше самим охранять свою жизнь, поэтому будьте внимательны, если вам предстоит куда-то поездка за рубеж, будьте внимательны вдвойне. Будьте еще раз уважны. Псевдоволонтери з прозорими ящиками. У чих кишенях осідають наші пожертвування і що потрібно знати для того, щоб не потрапити на гачок до аферистів. Дивіться вже зараз в розслідуванні програми «Секретний фронт». Ви будете шоковані, та в Україні немає благодійних фондів, які випускають на дороги волонтерів зі скриньками. Тільки що ми перевіряли реєстр волонтерських організацій та фондів. Через Міністерство юстиції того не існує. Усі люди, які ходять зі скриньками, це звичайнісінькі шахраї. Інколи це поодинокі жебраки, але частіше – цілі організації або фонди, офіційно зареєстровані як благодійні. Однак це лише юридичне прикриття. Фактично, ніякою благодійністю вони не займаються. Во-первых, ни один фонд со скрынниками не хочет отчитываться. Во-вторых, они, невозможно проверить, сколько денег они собрали. В-третьих, они нанимают так называемых волонтеров за деньги и предлагают им процент от собранного, что прямое нарушение самого определения «волонтер». Ваших 30% от 600 до 1000 – 40%. То есть, если брать 600 гривен, например, то 240 вам отдают. И от 1000 и до бесконечности – это 50%. То есть, если збирати 1000, то 500 гривень вам, 500 у фонд іде. Згідно із законом України про волонтерську діяльність, волонтерство – це добровільна, безоплатна робота на благо інших людей чи громади. І таких справжніх волонтерів за останні 2 роки в Україні стало більше, ніж будь-коли раніше. Ще під час Майдану ледь не половина українців перетворилась на волонтерський загін. Суми, які люди жертвували у той час, були просто космічними. Совершенно другие объемы благотворительной помощи появились в Украине. В самые жаркие времена у них были, там иногда были сборы по 1 000 000 гривен за 1,5 суток. В средние сборы, там, конца 14-го, середины 15-го года, это 1 000 000 гривен в неделю. Але щойно з'явились волонтери, поруч з ними вигулькнули аферисти. Як тільки мошенники поняли, що тут огромний вал денег, естественно, знайдеться хтось в обществі, хто захоче часть цього вала забрати собі, причому не на самые чесні нужди. Якщо раніше злодії наживалися на довірливих громадянах, збираючи гроші на онкохворих та дітей-сиріт, то сьогодні вони зрозуміли, що найприбутковіше – це збирати начебто на АТО та допомогу пораненим бійцям. У них є таке поняття, як тема. Тобто, це те, на чому зараз можна зробити гроші. Зараз стало зрозуміло, що люди активно віддають гроші на благотворительність. Окей. Швидкість реакції шахраїв вражає. Щойно на Київському вокзалі з'явився пункт для відпочинку бійців АТО. Невідомі аферисти почали збирати гроші начебто для цього пункту.
программу «Секретный фронт» смотрите каждую среду в 20:20 на телеканале ICTV. Мы через несколько минут покажем вам продолжение этого сюжета, чтобы вы тоже были на чеку. Друзі, ще одна важлива інформація полягає в тому, що липові переселенці залишаться без соціальних виплат. Міністр соціальної політики Павло Розенко ще раз пояснив, що соціальні допомоги та пенсії не отримують лише ті переселенці, які повертаються на окуповану територію, передає Радіо Свобода. При цьому він додав, що жоден переселенець, який проживає на території підконтрольній українській владі, не втратить жодної копійки своїх соціальних виплат. Насправді це дуже важливо, тому що ось цей такий так званий пенсійний туризм, він став реальною проблемою, тому що люди просто роблять уже на цьому бізнес, і в принципі Україна готова допомагати лише тим людям, які переїжджають і залишаються жити на території, яка підконтрольна українській владі. Тут новость от соседей. В Беларусь теперь можно ездить только с загранпаспортом. Такое правило для украинцев хотят ввести со следующего года. Свое решение белорусские власти объясняют тем, что внутренние паспорта украинцев не содержат машиносчитываемой зоны, то есть магнитной ленты или чипа. На самом-то деле, во-первых, это реальная возможность бороться с людьми, которые переезжают границу с какими-то неправильными преступными замыслами. И второй пункт. Я надеюсь, что это все-таки повлияет на Украину заняться своими внутренними паспортами. Господа, Беларусь почему просто? Потому что у них внутренние паспорта являются и загранпаспортами. Нормально, качественно сделанный документ. Вот эти вот наши внутренние паспорта, в которых просто напхана прописка, группа крови, вот все, что паспортистке в голову взбрело, это прошлый век. Пора меняться. У мене тут така фотографія гарна. Слухайте, друзі, хочете ще трошечки цифр? Референдум у Нідерландах. 61% проти асоціації з Україною. За проголосували понад 38% виборців. Загальний процент явки на вибори 32,2%. Якраз під рахунком голосів ними завершили займатися десь близько півночі. Остаточні результати референдуму будуть оголошені 12 квітня. У той самий час прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте заявив, що влада цієї країни буде ретельно переглядати угоду про асоціацію з Україною для того, щоб задовольнити усі сторони. А ось в українському МЗС заявили, що прийняли якраз до уваги усі результати екзит-полу по референдуму Нідерландів. І ось насправді референдум цей має все ж таки рекомендаційний характер, але в будь-якому випадку його результати варто також враховувати. Ну что, друзья, я хочу вас порадовать действительно клевым видео. Итак, представьте себе, самолет, ничто не предвещало радости, но тут запели пассажиры. Да, серьезно, смотрите, это видео вызывает уже море восхищения в сети, и вам тоже стоит посмотреть. Манхэттен Трансфер завидует и уходит из профессии. Надо проводити время в самоліті, а не от это. Це так гарно, просто насправді, просто до мурашок, коли слухаєш подібне. Знаєте, напевно, мурашки у вас з'являться ще й від того, коли ви дізнаєтеся, куди насправді йдуть наші пожертвування. Ви, напевно, бачили і на вулицях, і в метро людей, які ходять з прозорими ящичками, збирають гроші за допомогу на лікування діток, на лікування бійців і таке інше. Але куди часто густо діваються ці гроші, в чиїх кишенях вони осідають, це просто жахливо. Подивіться далі в сюжеті програми «Секретний фронт». Шахраїв розвелося так багато, що справжні волонтери почали проводити власні розслідування. Дати не зможна річ. На добровольне поснування. Там платять тільки деньги. 40%. 40%. Оказывается, самые крупные мошеннические структуры, которые зарабатывают на скриньках, это те же организованные преступные группы. Якщо злодії просто грабують, то аферисти використовують хитрі прийоми, аби люди віддавали гроші добровільно. Скринькарі працюють за шахрайськими схемами, що не змінювалися роками. Нанимают людей, их снабжают каким-то пакетом документов, зачастую абсолютно легально. Например, один мой знакомый хирург-онколог увидел какого-то попрошайку с бумажкой, а эта бумажка оказалась историей болезни, которую этот самый доктор несколько лет назад своему пациенту выписывал. Этот онкобольной пациент, судя по всему, уже умер, но эта бумажка как-то оказалась у мошенника, и вот сейчас под эту историю болезни собирают деньги. Насправді ж у кожного волонтера, який збирає кошти, усі документи мають бути нотаріально завіреними. Вони повинні мати з собою обов'язково, це передбачено законом, нотаріальну довіреність. Це на синьому бланку, не ксерокопії якісь, оригінал нотаріально завіреної, в якому чітко вказано особу, місце, період часу.
де можна збирати цю допомогу і як вона збирається. Псевдоволонтери, як професійні аферисти, мають групу прикриття. Група починає працювати, якщо хтось починає ставити незручні питання. Що заводило спеціально, то ти починаєш задавати питання тому скриничнику, а хтось підходить спеціально демонстративно і під носом надає 5 гривень, то хтось обов'язково заводить там толпу з криками «Це ж чесно, це сволоч». Ну, це все продумані технології. За законом, благодійний фонд має право використати до 20% зібраних коштів на утримання своєї організації. Шахраї ж дерибанять майже усі зібрані пожертви між собою. Схема зазвичай така. Домовлену суму зарплатню отримує сам скриньконоша. Схема дерибана самая обычная, выглядит следующим образом. Порядка 30% в среднем получает сам скрынечник. То есть это уже нарушение закона о благотворительности, благотворительной деятельности. Столько же примерно, 30 или 20% забирает так называемый десятник. Следующие 20% забирает, собственно говоря, благотворительный фонд на свои административные нужды. Минимально 80% разворовывается. Бывает, что 90. А щоб створити імітацію доброчинності, мізерну частину доходів справді переводять на рахунок, наприклад, хворої дитини. Чи купують щось незначне для бійців, щоб формально відзвітувати. Так, насправді шкода, що через таких аферистів страждають справжні волонтери, які дійсно збирають допомогу. Ну а більше сюжетів програми «Секретний фронт» дивіться сьогодні о 20:20. Давайте посмотрим, що там інтересного нам преса предлагає. Так, обзор преси от «Утро в Большом Городе». Українці не розуміють, що національна валюта може укріпитися. У них не було такого опыта. Вот такой вот заголовок у інтерв'ю з експертом по макроекономіки Єленою Білан. Його можете прочитати на сайті «Левий берег». В матеріалі ответы практически на все вопросы. Вопросы, которые сегодня волнуют украинцев. Главное, вчитывайтесь. Еще одна рекомендация. Работа воевать. Армия становится одним из самых привлекательных украинских работодателей. Новое время відстежило цікавий тренд на ринку праці. Триразове підвищення зарплат спровокувало справжній ажіотаж серед бажаючих служити у Збройних силах. Про перехід на професійну армію поки говорити зарано, кажуть експерти. Але якщо тенденція виявиться довготривалою, то примусова мобілізація перестане відігравати головну роль у кадровій політиці Збройних сил України. В Генштабі також відзначають, що престиж військового виріс, ну як власне і попит на цю професію. Цікава стаття, почитайте. А вот информация, на которой остановился мой взгляд. Пенсионеров хотят вышвырнуть из политической жизни. Да, те, кто старше 65 лет. Вот начался сбор подписей за петицию за внесение поправок в 70-ю статью Конституции Украины, чтобы лишить пенсионеров права голосовать на выборах. Якобы люди, которые живут на иждивении государства, не платят налоги, они не должны решать судьбу работающего населения. Но, в принципе, эту тему муссируют достаточно давно, много. И вот эксперт Алексей Валерьевич не сомневается, что такая петиция – трюк политтехнологов. Цель – отсечь неудобный электорат старших возрастных групп со своими политическими симпатиями. Конечно, подобного рода инициативы неприемлемы, прежде всего потому, что они противоречат нашей Конституции, которая гарантирует всем гражданам участие в избирательном процессе. Наконец, подобного рода инициативы с моральной точки зрения сомнительны, потому что нынешние пенсионеры, которые сейчас выходят на пенсию, 25 лет назад были в возрасте 40-45 лет, это люди, которые создавали нашу страну, голосовали за независимость, и теперь, когда они стали пенсионерами, в угоду каких-то сомнительных политтехнологических мотивов, их кто-то хочет лишать права участвовать в выборах. Я думаю, что это неправильная позиция. Ну, вообще, давайте так честно. Мне кажется, что кто там что делал 30-25 лет назад, это не важно. Важно то, что нужно стараться работать с избирателем, убеждать его, показывать ему перспективу, а не просто так. Ты голосуешь неправильно. Пшел он отсюда. И ты странный. Уйди отсюда. Давайте про не дивні речі, а дуже-дуже класні і цікаві. Спеціальний проект «Топ-100 блогерів України» стартував на сайті ICTV.ua. Українці тепер можуть якраз скласти народний рейтинг найбільш активних та популярних авторів в інтернеті.
Ці номінації 10, там є політики, бізнесмени, культура, ну і там є таке інше. Голосування вже, до речі, активно триває, тому не втратьте можливість віддати свій голос за вашого улюбленого блогера. І зробити це можна буде на сайті fakty.ctv.ua. Беріть у цьому участь. Будемо дивитися, Поліна, на результати. Вообще можете зайти, посмотреть, узнать, в конце концов, какие есть блогеры. Если у вас еще нет любимого, выберите себе. Это же как с покемонами. Друзі, подивіться, тут така ситуація виникла, дуже-дуже кричущий випадок. Поліція Миколаївщини повідомила про те, що двох в'язнів в Ольшанській виправній колонії спіймали на телефонному шахрайстві. Примісінько з камери вони телефонували переважно літнім людям і представлялися представниками банку. Повідомляли, що з карткою мовляв проблеми, а розблокувати рахунок можна лише ввівши комбінації у банкоматі. Жертви виконували вказівки, а потім з картки зникали гроші. Цей вид шахрайства дуже розповсюджений, і от таким чином якраз розводять жертви найчастіше з виправних колоній. Ну просто жах. Ну, в этом случае как бы заключенных на горячем поймать не смогли, но нашли их тайник. Вешалки, в которых прятались мобильные телефоны, прятались сим-карты. Вы видите этот тайник сейчас на экране. Заключенные хранили в обычной вешалке или в тапочках, в специально проделанных отверстиях, тайниках, все необходимое. На зону телефоны и сим-карты попадали вместе с посылками от родственников и друзей. Те уж изощряясь придумывают кучу тайников, но чаще всего телефоны по старинке прячут в обычной булке хлеба. Для чего мы вам это все розповідаємо? Для того, щоб ви були максимально уважними. І повірте, що працівник банку ніколи вас не буде розпитувати і випитувати секретні дані якраз вашої картки. Більше того, працівник банку ніколи не запитає вас пін-код або цей CVV-код. Тому будьте уважними і ніколи, нікому ці дані не повідомляйте. Це ваша особиста безпека. Друзья, и все соцсети обсуждают судьбу Анджелины Джоли. Говорят, ее доставили в больницу в крайней степени истощения. Исхудала звезда. Говорят, на нервной почве. Будем надеяться, что на самом-то деле любимица миллионов выздоровеет. Потому что, ну, как куда ж мы без звезд? Вообще, любовь к звездам и любовь у звезд – дело достаточно необычное. У некоторых нынешних обитателей Олимпа, в принципе, вся карьера начиналась с любви. Давайте посмотрим, что же это были за романы. Одні роками досягають світової слави власною працею, а ці зірки стали зірками лише завдяки своїм коханцям. Чий шлях до слави проходив через знамените ліжко, дивіться просто зараз. Емоційна іспанка Пенелопа Круз була шалено популярна, але лише у себе вдома. А от воістину світову славу їй принесла роль коханої Тома Круза. Поговорюють, саме через неї він кинув Ніколь Кідман. І хоча цей роман уже давно в минулому, Пенелопа і досі залишається найзатребуванішою акторкою Голлівуду. І якщо чесно, навіть перевершила свого колишнього. Через ліжко Тома Круза стала відомою і акторка Кеті Холмс. До знайомства з Томом дівчина перебувалася лише дешевими серіалами. А от після заміжжя одразу зіграла головну жіночу роль у фільмі «Бетмен. Початок» і примірила на себе образ першої леді Америки Джекі Кеннеді. І хоча зараз колишній чоловік всіляко вставляє їй палиці в колеса, кар'єра Кеті тільки йде вгору. Красунчик Ештон так і залишився б зіркою одного фільму, якби не Демі Мур, яка закрутила з ним роман. Ще більший інтерес публіки підігріло те, що Демі була старша за свого коханого на цілих 15 років. Чи варто говорити, що Ештон, ставши містером Мур, не тільки постійно з'являвся на газетних шпальтах, а й став вести авторські програми на американському телебаченні. Тож, самі розумієте, розлучення з Демі аж ніяк не вплинуло на його кар'єру. Хто б знав цю симпатичну білявку, якби не Джонні Депп? Капітан Горбець поклав на неї око на зйомках стрічки «Ромовий щоденник». А тільки-но актори почали зустрічатися, на Херт посипалися ролі у гідних стрічках, що навіть були номіновані на «Оскар». Лео побачив довгоного кралю Жизель на одному з показів і закохався з першого погляду. За час стосунків з Ді Капріо Бунтхен стала однією з найбільш високооплачуваних світових моделей. І це не кажучи вже про статус першої красуні. Чи змогла б вона стати такою популярною, якби не роман з Лео? Навряд чи. Слідкуйте за нашими сюжетами. Далі вас чекає ще багато зіркових таємниць. Ми покажемо вам усе.
Друзья, давайте путешествовать по Украине. Вот, например, вы знаете, где находится тоннель любви? Нет? А я знаю. Это в Волынской области, между поселками Клевань и Оржев, находится действительно вот такой вот красивейший тоннель любви. Вот все ветки срослись, образовалась такая вот арочная форма. Есть легенда, что если влюбленные будут идти по этому тоннелю, обниматься, целоваться, то вся их жизнь будет счастливой и успешной. Поэтому, если что, рекомендую, отправляйтесь туда. Ну, а какая любовь, если силы, энергии не хватает. Надо подкрепиться, надо зарядить себя энергией, нужны как бы позитивные вот вибрации, наверное, в организме. Я решаю этот вопрос просто. Я пью витамины, вы решаете сами для себя. Но у меня рецепт простой. Суперия, солнечное настроение каждый день. Знаєте, друзі, якщо ви думаєте, ну як все мене дістало, ну просто вже терпець уривається і таке інше, подивіться це відео. От постійно його включайте, коли такі думки все ж таки до вас навідуються. Мені здається, що терпіння у цього кота, його так багато, можна просто позаздрити. І як би цуценяна намагалася там до нього причепитися, якось там залучити до якоїсь гри, кіт був дуже спокійним, дуже серйозним і дуже-дуже терплячим. І ще одна, ну, дуже-дуже красива історія. Уявіть собі, весільна сукня із 600 повітряних кульок. Можливо, це чиясь мрія. Ну, подивіться. Але, принаймні, такий подарунок зробив своїй коханій житель Китаю. До того, що, до речі, суконь було аж дві. Одна біла сукня була якраз для самого шлюбу, ну, а інша просто так собі для прогулянки. За словами молодого цього хлопця, таким чином він просто хотів показати, наскільки він любить свою наречену. Ну, наскільки от яка в нього прекрасна фантазія і таке інше. Ну, звичайно, в соцмережах почали це обговорювати, мовляв, ага, просто не хотів купити якусь іншу сукню. Але ж подивіться, з якою любов'ю він власноруч створював цей шедевр. Ну, прекрасно ж. Зато ви представьте, з яким грохотом почнеться перша брачна ніч. Ладно, друзі, кожен із нас хотів би приумножити свої средства. Для того, щоб отримати стабільний пасивний доход, потрібно всего лишь положить средства на депозит. Но чтобы не стать жертвой неудачного выбора, для того, чтобы не потерять свои деньги, потому что обанкротилось финучреждение, нужно обращать внимание на детали. Итак, на что обращать внимание при выборе банка? Смотрите прямо сейчас. Депозиты – прекрасная возможность приумножить средства и обрести финансовую независимость. Бояться размещать деньги в банке не стоит. Но чтобы не стать жертвой очередного обанкротившегося финучреждения, важно выбрать действительно надежный банк. Вот пять верных признаков. Первое – испытание временем. Чем дольше существует банк, тем он надежнее. Второе – у каждого банка есть собственный рейтинг. Чем он выше, тем авторитетнее финансовая организация. Третье. Надежный банк не предлагает фантастически высокие процентные ставки по депозитам. Это показатель того, что он не сильно нуждается в заемных средствах и чувствует себя уверенно. Четвертое. Социальная ориентированность. Если банк поддерживает культурные и благотворительные проекты, значит, планирует оставаться на рынке долгие годы. Пятое. Хорошая репутация. Это значит, что в прошлом и вот в настоящее время банк выполняет все взятые на себя обязательства. Это значит, что в интернете нигде нет информации о том, что банк не проводит платежи, не выполняет условия по депозитным вкладам. Это значит, что не возвращает вклады населению. То есть нужно смотреть, есть ли какая-то негативная информация о банке. Также сегодня у нас действует ряд ограничений Национального банка Украины. Так вот, если банк не добавляет в дополнение к этим ограничениям Нацбанка никакие свои лимиты, это значит, что у банка тоже все окей. А вот следующие признаки должны вас насторожить. Небольшое количество филиалов или их отсутствие. Сокращение времени работы банка. Падение его рейтингов. Отсутствие системы интернет-банкинга. Завышенные депозитные ставки. Если ставки находятся в размере 25%, 27% и выше, вот сейчас это говорит о том, что банку очень нужны средства, а это должно как бы у человека вызвать вопросы. То есть, потому что в настоящий момент, за последние несколько месяцев, мы все с вами наблюдаем тенденцию к снижению процентных ставок, и они находятся приблизительно в районе 20, 22, максимум 23%. Прежде чем доверить банку свои деньги, внимательно изучите информацию о нем в СМИ и на официальном сайте. Открывая депозит, следуйте нашим советам, и вы сможете приумножить свои деньги легко и безопасно. Не зупинити тебе. Говориш і говориш. Ну а що делать, друзі?
Знаете, мир вообще полон удивительных событий. Сейчас в джедаи принимают котов. Серьезно, есть видеодоказательства. Если фанат саги вы, следующее видео понравится должно вам. Итак, Йода и юные падаваны. Сейчас он их научит родину любить. Смотри, что происходит. Ладно, хватит вам несерьезных новостей, есть серьезные. Серйозний анонс. Друзі, як зупинити безлад на дорогах, як заставити водіїв дотримуватися правил дорожнього руху і поважати інших водіїв? Чи ефективно працює нова дорожня поліція? Все це запитаємо у спеціаліста з автоправа, адвоката Вадима Володарського. Він дуже скоро з'явиться у студії «Ранку в Великому місті». Далі факти, дочекайтеся. Дякуємо усій команді фактів. Ранок у Великому місті продовжується. Друзі, ну я вам тепер скажу, російські так звані журналісти тепер будуть тішитися і радіти. Фантазія розгуляється. Послухайте, в Івано-Франківській області створюють бандерівську громаду. Давно пора. Середньоугринівська сільська рада вирішила якраз створити ось таку територіальну громаду, центром якої стане рідне село Степана Бандери Старий Угринів. Для туристів, мовляв, новий маршрут, а для російських засобів масової інформації нові сюжети про жахи в Україні. Я навіть боюся собі уявити, до чого вони можуть дійти, от почувши цю новину. Хихикать, конечно, хорошо, но не все новости радостные. Друзья, перемирие было недолгим. В Нагорном Карабахе снова взрывы и выстрелы. Азербайджан обвинил Армению в срыве перемирия. Сомневаюсь, что военный конфликт в Нагорном Карабахе закончится быстро, несмотря на все договоренности о перемирии. Похоже, что будут укреплять свое преимущество в конфликте, заставят Армению отказаться от поддержки самопровозглашенной республики Нагорный Карабах. Ну, посмотрим, что будет, чем все закончится. А что будет уже за несколько минут на нашей студии? Как зупинити безлад на дорогах? Як заставити водіїв поважати інших водіїв та дотримуватися правил дорожнього руху? Чи ефективно працює нова дорожня поліція? Запитаємо спеціаліста з автоправа, адвоката Вадима Володарського. Він уже у нашій студії. Підемо на розмову вже дуже-дуже скоро. Ну, взагалі, з поліцією багато питань. Мені ти розказував, що в Дніпропетровську. Так, там, насправді, знаєте, дуже зараз в самому Дніпропетровську масово звільняється поліцейські. І вже, лише уявіть собі, за місяць пішло біля 100 співробітників. Новину передає Дніпропетровський сайт 056. Проблема в тому, що всі співробітники органів внутрішніх справ знаходяться в такому підвішеному стані, працює тимчасово, виконуючи обов'язки до проведення переатестації. Переатестація постійно відкладається на якийсь там термін. Спочатку вона повинна була початися в березні, потім її перенесли на декілька тижнів, тепер її обіцяють в кінці квітня місяця. Ну, а зараз вже ходять чутки, що, мовляв, напевно, вона вже взагалі буде в травні місяці. Більше того, зарплати патрульним все ж таки підняли, а ось, наприклад, слідчі або оперативники, вони таки працюють за 2-3 тисячі гривень. Тому всі, не дочекавшись переатестації, звільняються, ну, щоб хоча б таким чином зберегти собі ось ті самі пільги там, і вчасно піти на пенсію. Тому що у них просто іншого виходу немає. І дуже дивна, насправді, ситуація з цією переатестацією. Знову ситуація, коли от діти у нас хороші, а те, що ми руками робимо, таке. От позоріще. Ладно, поїхали далі. Це може бути вигідно. Безпреділ на дорогах в Києві. Дійсно, в Києві п'яний водитель протаранив 3 автомобіля. Происшествие произошло. Господи, що ж я говорю таке? В Соломенском районе столицы на перекрестке улиц Нежинской и Борщаговской джип столкнулся с припаркованным на обочине такси. В результате столкновения джип отбросило на рельсы скоростного трамвая. Об этом сообщают источники Эспрессо ТВ. Водителя раздавленного такси госпитализировали с ушибами мягких тканей и закрытой черепно-мозговой травмой. Отметим, что перед ДТП водитель джипа протаранил еще 2 автомобиля, которые ему попались по дороге. А, кошмар. Я не представляю вообще, как жить, вот, когда вот такие психи катаются по всему городу. Ладно. Вот, в принципе, про ситуацию на дорогах, о том, как полиция должна с ней справляться, о том, что происходит. Там реально как на войне себя люди чувствуют. Мы будем говорить с сегодняшним нашим гостем. Итак, как заставить водителей уважать правила, закон и друг друга? Нам будет отвечать специалист по автоправу, адвокат Вадим Володарський. Идемте. Доброго ранку, пане Вадиме. Вітаю вас, дякую, що ви до нас завітали. Бачите, скільки жахливих, кричущих ситуацій. Давайте будемо... Поліція нова, а от ці от кошмарні ситуації, вони старі. Нічого, по суті, не змінилось. Чому так? Що відбувається? Ну, причин багато, на самом деле. Ну, во-первых, якщо говорити, собственно, о поліції,
сама концепция вот этой реформы, да, когда фактически объединили в одной вот этой патрульной службе функции ГАИ и ППС. И в результате один и тот же экипаж и ДТП оформляет, и хулиганов задерживает, и котиков с деревьев снимает. И когда, собственно, работать по обычным нарушителям правил дорожного движения, ну, не совсем понятно. Это только одна, конечно, из причин, но сказывается, и это тоже, я думаю. Вот. Ну и, кроме того, обстановка в стране такая, знаете, люди как-то вот у нас вообще говорят, вот у нас так ездят, у нас так ездят, у нас так жизнью рискуют. У меня такое впечатление, что у нас люди даже где-то подсознательно, по сравнению с теми же европейцами, ну вот жизнь у нас такая, ее и ценят, наверное, меньше. Я слышал, что даже произошла какая-то странная ситуация, что исчезли куда-то радары. Ну, то есть их нет, потому что как бы с баланса ГАИ их сняли, а в полицию они не пришли. Вы знаете, на самом деле ситуация интересная. Опять же, с одной стороны, это вот сама концепция реформы, потому что предполагается, что экипажи не будут стоять в кустах, а будут непосредственно ездить в потоке и выявлять нарушителей таким образом. Сама по себе идея здравая. А с другой стороны, действительно, с радарами не стоят. Действительно, скорость потока в городе, если говорить о Киеве, увеличилась. А вы вот много заметили аварий именно на тех скоростных проспектах? Их ведь на самом деле количество, нельзя сказать, что как-то кардинально увеличилось. Почему? Потому что вот когда стояли гаишники с радарами, они же стояли не там, где реально опасно. Они стояли там, где, соответственно, больше превышают, заработать где можно, да, соответственно, ну, либо заработать, либо бюджет наполнить, либо совместить одно с другим. На самом деле, тут мало для безопасности это как-то влияло. Пане Вадиме, у мене риторичне запитання. Якщо я вас запитаю, от взагалі хамство, в принципі, як таке, його можна подолати на дорогах? Ну, опять же, что... Что считать в данном случае хамством, это вопрос... Ну, це, наприклад, як, не знаю, як ведуть машину там, ну, от, на якісь іномарки, такі інші. Тому що всі такі от сводки новин, якраз потрапляють дорогі іномарки. От водії себе ведуть абсолютно по-хамськи, порушуючи всі правила, не поважаючи інших водіїв. Культури водіння, як такої, немає. Ви знаєте, ну, опять же, попадають в новості, тому що для ваших колег це більш привлекательно, скажімо, факт. На самом деле, ну, нельзя сказати, що как-то вони себе... по-особенному ведут. У нас, к сожалению, знаете, как вот культивируется на каждом уровне, ну, такая вот ненависть к тому, кто богаче, к тому, кто успешнее. У нас бабушка из-под подъезда ненавидит соседа, у которого есть любая машина. Тот, у кого Ланос, ненавидит того, у кого Камри, а тот, у кого Камри, ненавидит того, у кого Бентли. Потому что каждый считает, что ага, если он имеет больше меня, он же не мог заработать, он же наворовал обязательно. Причем, ну, вот хорошо, это можно услышать чуть ли не в глаза. Разваливающиеся на ходу Жигули, которые объезжают по трамвайным рельсам пробку, потому что у меня стаж 30 лет, я знаю, как тут правильно. Вы знаете, а почему вы не говорите о том, что у нас, извините, пешеходы ходят где хотят, и это тоже очень большая проблема? Ну, пешеходы структура ломкая, как бы. Вы знаете, на самом деле это тоже не так, и именно пешеходы дают, скажем так, достаточно большое количество ДТП именно с тяжкими последствиями в статистику, это во-первых. А во-вторых, тут же надо понимать, почему вот это происходит, почему они так себя ведут, потому что у нас в каждом ДТП с пешеходом, ну, у нас с расследованием ДТП вообще большая очень проблема. И, в частности, у нас всегда стараются сделать виноватым водителя. Что вот эти пешеходы у них, ну, как у них мыслительный процесс происходит? Они думают, ага, если вот моего кума сбили не на пешеходном переходе и водителя там привлекли к уголовной ответственности, значит, что? Значит, кум был прав. Значит, я тоже так ходить буду, я имею право. Я буду прав по отношению к этому водителю. Это очень большая проблема. А вообще, если говорить более широко, у нас, ну, очень плохая ситуация вообще с объективностью расследования ДТП как таковых. И это, к сожалению, сказывается на самой статистике. Потому что если вот каждое конкретное дело, не только виновник неправильно установлен, а неправильно установлены причины. И это ДТП попадает совершенно не в тот раздел статистики, в который должно было бы попасть при расследовании объективном. В результате этого... Поскольку явление это массовое, у нас вся статистика искажена. У нас, по сути, руководство государства не имеет нормальных данных о причинах аварийности по этой причине. И, соответственно, никому не понятно, какие именно меры надо принимать для ее снижения. Пане Вадиме, а ось, можливо, збільшення штрафів зможе навчити и пешеходов, и водіїв дотримуватися правил? Вы знаете...
думаю, что напрямую это не получится такого, потому что, опять же, у нас на самом деле проблема, с одной стороны, вот с той самой неотвратимостью наказания, потому что штрафуют далеко не всех, особенно это тех же самых пешеходов касается, по которым вообще у нас ни ГАИ не работала, ни патрульная полиция сейчас, по сути, не работает. А с другой стороны, у нас массовая проблема, когда водителя обвиняют в ситуации, когда нарушения не было на самом деле, ему очень трудно доказать свою невиновность. И вот, ну, собственно, что получается? Вот говорят о тех же самых мажорах, да, почему они ездят так? Их проблема-то преувеличенная, но само явление существует. Почему они так ездят? Потому что при отсутствии взаимосвязи они ответственности реально не несут. При отсутствии взаимосвязи между ответственностью, между нарушением и наказанием, ну, нет стимула не нарушать. Точно так же, если взять обычного водителя, которого могут оштрафовать, когда он не нарушал, и он это прекрасно знает, у нас эти штрафы уже раньше взятки гаишникам, но это уже как какой-то налог воспринимается или как лотерея. То, абонемент. Да, что-то в этом роде. И в результате этого, точно так же, когда водитель понимает, что он заплатит в любом случае, нарушал он или нет, у него точно так же нет стимула не нарушать, как у того мажора. Поэтому на самом деле эффективная защита прав водителей в тех случаях, когда они невиновны, это не менее важная ситуация, чем неотвратимость наказания. У нас об этом никто, к сожалению, не задумывается. У нас пытаются как-то вот повысить безопасность односторонним давлением на водителя. Это ни к чему хорошему не приведет на самом деле. Я просто намагаюся, от якщо підвести підсумок, якщо можете, то можливо нам коротко назвати, ну тоді, якщо у нас стільки проблем на дорогах і таке інше, як з них виходити і, ну, як тоді добиватися того, щоб пішоходи були слухняними, водії були культурними і щоб взагалі аварійність знижувалася, зменшувалася? Ну, ви знаєте, є анекдот насчет того, що тут всю систему треба міняти. Тут, к сожалению, вот без системного подхода, без того, чтобы менять и законодательство, и практику по делам о ДТП, ничего тут не будет, к сожалению. Тобто лише комплексний підхід і лише таким чином. Зрозуміло. Вадим Володарський, адвокат, експерт з автоправа, був гостем нашої студії. Пам'ятайте, що ваша безпека в ваших руках. Давайте поважати одне одного на дорозі. Давайте переходити в тих місцях, де вони визначені. Ну і інакше потрошки-потрошки будемо щось змінювати. Іншого виходу у нас немає. Друзі, які у вас є запитання? Яких би гостей ви хотіли бачити у нашій студії? Що вас хвилює? Чим ви переймаєтеся? Для цього всього існують наші поштові скриньки на Укрнет. Мою особисту адресу ви зараз бачите на своєму екрані. ravlik.ukrnet. Да, пишіть, будь ласка, все прочитаємо, гостей усіх запросимо, все, що вас хвилює, от будемо в нашій студії все розбирати. Далі реклама, потім факти, потім повернемося. Друзья, это «Утро в большом городе». Мы продолжаем вам нести актуальную информацию. Вот смотрите, Украина должна решительнее бороться с коррупцией, заявила директор-распорядитель МВФ Кристин Лагард. Именно от успеха в искоренении коррупции и будет в первую очередь зависеть, даст МВФ еще денег Украине или нет. Вот такая вот леди очевидность. Ну, подобное заявление на самом-то деле, ну, слегка действительно унизительное для Украины, потому что нам это говорят сколько уже? Ну, послушай, вот знаешь, за годы. Нам иногда треба просто частіше нагадувати, потому что, как бачимо, результата ніякого немає, а без цього ми нікуди. Тому потрібно з цим боротися в першу чергу. Друзі, в мене є хороша новина. Ізраїльські вчені заявили про перемогу над хворобою Альцгеймера. Вчені успішно завершили доклінічні випробування нового препарату, який показав 99% одужень. Раніше така форма слабоумства, вона все ж таки вважалася невиліковною, а це ще один надзвичайний прогрес якраз сучасних вчених. Дуже хочеться сподіватися і вірити в те, що все ж таки ліки дуже скоро стануть от такими загальнодоступними і допоможе тисячам, мільйонам людей, які якраз хворіють на таку хворобу. Да, будем надеяться. Друзья, как вам такой заголовок? Теракты в Брюсселе, инсценировка, а украинцы – каннибалы. На что только не наткнешься, когда читаешь или смотришь российские СМИ. Итак, в ЕС рассказали о новых перлах кремлевской пропаганды. В очередном обзоре, подготовленном в офисе Федерики Могерини, опубликовали опровержение мифов российской пропаганды. Например, в обзоре пишут: в терактах виновата Ангела Меркель. Она пригласила беженцев в Европу. Она провела переговоры с президентом Эрдоганом, а вот он якобы основал ИГИЛ.
по европейским даже СМИ распространяли фотографию, на которой якобы Меркель фотографируется с одним из брюссельских террористов. Также российские пропагандисты не постеснялись сказать, что вообще никаких терактов не было. Инсценировка это. Также в пророссийских СМИ пишут, что в Украине произошел там нацистский переворот. Говорят о том, что Украина не государство. На одном из видео встречалась история о том, что в Украине практикуют каннибальские ритуали. Ну, страшно я не жити. Знаю, мені страшно навіть подумати, звідки береться ось така хвороблива, все ж таки фантазія, але давайте все ж таки ви перевіряєте, що пишуть російські засоби масової інформації. Друзі, наступна історія, про яку я вам хочу розповісти, вона дуже не випадкова. Я зараз поясню чому. Маленька Катя гуляла з няною на дитячому майданчику, як лише жінка відвернулася на хвилинку, і дитини вже не стало на гойдалці. Слідчі вважає, що няня сама викрала дівчинку з метою отримати викуп. До справи підключається і адвокат, він починає своє власне адвокатське розслідування, щоб знайти справжнього викрадача. Чим закінчилася ця історія і хто вкрав насправді маленьку дівчинку, дивіться далі. Історія ця заснована на реальних подіях. Щоправда, ми запросили акторів для того, щоб її відзняти саме для вас, для того, щоб ви знали, як себе поводити. Раптом така історія може статися з вами або з вашими близькими людьми. Увага на екран. Безпрецедентне викрадення дитини просто з-під носа під час прогулянки. Кому знадобилось йти на такий злочин? Чому ніхто не помітив нічого дивного та не було свідків? Та яке відношення до справи має нянька малюка? Я працюю в сім'ї, куди мене порекомендували мої бувші роботодателі. У Світлани я працюю вже 5 років. За це час я дівчинку дуже сильно полюбила. 5 днів в тиждень ми проводимо з нею разом. Я кормлю ее, вожу на разные секции, мы гуляем с ней на площадке, в парке. Ну, живем обычной жизнью, все как у всех. И этот день абсолютно ничем не отличался. Це відбулося просто на цьому дитячому майданчику. Дивіться, няня саме катала маленьку Катрусю на гойдалці, коли до неї підійшла дівчина запитати дорогу. Людмила не змогла відмовити у допомозі і нічого не підозрювала. Вона відійшла від малої рівно на декілька метрів і всього на одну хвилину, аби показати шлях. А коли повернулась, була шокована. Катрусі на гойдалці не було. Людмила одразу вирушила на пошуки. В паніці вона підбігала до кожного, хто проходив повз, та питала, чи не бачили вони дівчинку. Катюша! Та пошуки не увінчались успіхом. Людмила повідомила матері дівчинки про те, що сталося. Світлана одразу ж покинула роботу. Дорогою додому викликала поліцію. Ми вважаємо, що дівчинку похитив хтось із близьких. Патрульні допросили свідків і жителів сусідніх домів. Ніхто із них нічого не бачив і не слышав. І самое главное, сама Людмила не слышала, как уводят маленькую Катю. А как же так? Ведь это ребенок. Ее надо или уговаривать идти, но тогда это обязательно кто-то должен был видеть или слышать. Ну или просто-напросто похитить. Но тогда Катя бы громко кричала, и это обязательно услышала бы Людмила. А все произошло без єдиного звука. Саме це і стало основним доказом слідчого. Він стверджував, що няня сама викрала дитину, адже малеча могла піти тільки зі знайомою людиною. А міфічну дівчину, яка питала дорогу, поліцейський називає видумкою Людмили, аби збити з пантелику слідство та відвести підозри від себе. Проте було одне але. В няні немає мотиву викрадати маленьку Катрусю. Та для слідчого він з'явився аж занадто швидко. Світлана була на взводі. Це телефонують викрадачі. Вони вимагають за дівчинку викуп у розмірі 100 тисяч гривень. Світлана не стала виконувати забаганки злочинців. Одразу ж вона повідомила слідчому про телефонну розмову. Для слідчого цей дзвінок став ще одним доказом причетності Людмили. Мотив простий – отримати частину викупу, аби більше не працювати. Людмила вимушена була звернутися по допомогу до адвокату. Людмила мені все розказала. Вона утверджує, що вона не совершала це преступлення. Тоді я став шукати, кому це вигідно, хто заінтересував похищення дитини. Кстати, она обмолвилась, что у мамы похищенной девочки был любовник Антон.
Я видела его несколько раз. Он приходил в дом Светланы, когда глава семьи, Катюшин отец, был в командировке. Уезжал на несколько дней по своим делам. Он, по-моему, младше Светланы на лет 7 или 8, и зовут его Антон. І, по-моєму, він нігде не працює. Адвокат не проігнорував цю інформацію. Чуйка підказувала, розгадка криється десь поруч. Він розпочав власне адвокатське розслідування. На профілі Світлани у соціальній мережі він знайшов Антона. Передивляючись усіх друзів у профілі молодика, адвокат знайшов дівчину, яка по опису була дуже схожа на ту, що питала дорогу у Людмили. Я передав свою находку слідчому. И тот сразу же вызвал девушку на допрос. Та недолго сопротивлялась и призналась, что с своим мужем, тем самым Антоном, решили подзаработать на киднеппинге. Идея похищения ребенка полностью принадлежит парню. Молодой человек решился на это из-за своих долгов. А девушка призналась, что ребенка не содержит в закрытом доме. Туда сразу же выехала группа захвата. И Катя скоро уже обнимала свою маму. Привет, Катруся. Это была четко продуманная схема преступления. И ребенок очень часто видел Антона рядышком с мамой и поэтому, не задумываясь, пошел с ним с детской площадки. Антон хотел получить деньги и убежать за границу. Но вместо замузки стран подельники отправятся за решетку. Антон отримав 8 років суворого режиму, а його посібниця через допомогу слідству 3 роки умовно. Суд зняв усі звинувачення з Людмили. Щоправда, працювати на родину Світлани, не дивлячись на прив'язаність до малої Катрусі, жінка відмовилась. Тепер Людмила знову у пошуках роботи нянею. Щоправда, тепер більш ретельно ставиться до підбору працедавців. І наостанок – корисна порада батькам. Завжди приділяйте достатньо часу вихованню вашої дитини. Забороніть малечі спілкуватися з незнайомцями, відкривати двері, коли дитина залишилась вдома наодинці, а також брати щось у людей з вулиці. Ці поради однозначно допоможуть захистити життя вашої дитини. Отже, бачите, як трапляється, не завжди те, що здається на перший погляд очевидним, є правда. Часто густо слідчі органи, вони просто звинувачують невинних людей у тих злочинах, яких вони не скоювали, для того, щоб швидше закрити справу. Потім невинні люди, їм доводиться сидіти в тюрмі, знову ж таки, за ті злочини, яких вони не робили. Але добре, що є адвокати, які готові прийти на допомогу і знайти вихід із ситуації, ну, здається, на перший погляд, якоїсь абсолютно без виходу повної. Друзі, я вам напоминаю, що ситуації, які ми вам показуємо, вони основані на реальных событиях. Мы пригласили актеров для того, чтобы реконструировать все произошедшее, чтобы вы могли сделать свои выводы и могли приобрести опыт и спасти себя от подобных ошибок в будущем. Это важно. Ще одна історія – це про те, що чоловік звинувачує дружини в тому, що вона дуже багато цяцькається з сином, настільки, що чоловік себе почуває просто непотрібним у своїй самій сім'ї. Жінка впевнена, що насправді жити вподобаннями і життям своєї дитини – це її покликання. Що робити чоловіку в такій ситуації? Ми відзняли ще одну таку подібну історію, тому що листів із такою проблемою від чоловіків до нашої програми надходило дуже багато. Тому о 8.28 ми її покажемо, тому обов'язково дочекайтеся. Зараз короткий анонс, друзі. Моя жена приміняла мене на свого сина. Ну, вже взрослий парень, йому 18 років, а вона носиться з ним. Коли я з ним вихожу, ви знаєте, ніхто навіть не вірить, що я його мама. Навіть сусіди сміються. Говорять, мов, Віра зі своїм сином, вони як влюблена парочка. Постійно в місті. Ти мені плівать, що думають обо мені сусіди. А Міша, він просто взагалі вже нічого не хоче. Таке відчуття, що в житті взагалі нічого не цікаво, нічого не потрібно. Дядя Міша, вмісто того, щоб дивитися телевізор, краще увагу їй уділяв. Я більше так жити не можу і не хочу. Нагадаю, що ця історія абсолютно реальна, відзняли ми за допомогою акторів. О 8.28 буде повна ця історія, тому обов'язково дочекайтеся в нашому ефірі. Друзья, знаете, сейчас на улицах всякое можно увидеть. Например, девушку, на которой рубашка надета задом наперед. И не надо заранее хихикать. Не факт, что это свидетельство бурной ночи. Просто новая мода такая. Представьте себе. Подобный тренд замечен на подиумах по всему миру. Фэшн-блогеры уже стали публиковать в инстаграмах луки, на которых они предстают именно в таком виде. Человечеству скучно, господа. И поэтому человечество развлекается. Например, следующий тренд подтверждает эту тенденцию – картины на колготках.
Вот такое вот новшество в мире искусства. Рисовать картины на колготках – эта идея пришла в голову художницы Йованне Стоянович. Ее изделия настолько полюбились женщинам, что колготки теперь прямо на расхват. Это оригинальный способ выделиться из толпы. Но, естественно, мозги-то не видно, а колготки – вот они. Ну, друзья, послухай, по-перше, це красиво. Я тебе як дівчина скажу. Це цікаво. Естественно. Друзья, я напоминаю, Nescafe Classic заряжает энергией с самого утра, и пусть к вам приходят только хорошие идеи. З маличку на великій сцені так. Це все про наших вундеркіндів. Наша колега Аліна Шаманська вирушила до Миргорода. Саме там відбувся всеукраїнський телевізійний дитячий пісенний фестиваль конкурсу «Ловейко України». Дітки з'їхалися з усієї країни і демонстрували свої таланти і свій солов'їний спів. Засновники фестивалю – це президентський фонд «Оніда Кучма Україна», який активно і підтримує талановитих діток. Як проходив фестиваль, які поради дали і дітки, і їх? Учителі, дивіться далі в нашому сюжеті. Штунками хвилюються маленькі таланти, які з'їхалися з усієї країни, аби продемонструвати свій талант на всеукраїнському телевізійному дитячому пісенному фестивалі конкурсі «Соловейко України». Ми в навчальних закладах можемо отримати тільки освіту. Жоден викладач не дасть тобі те, що дасть тобі участь в 20-30 концертах. Для дитини, яка вирішила стати професійним артистом, отакі конкурси дуже важливі. Вона має змогу почути слова журі про свої недоліки, і це сприяє її дальшому творчому розвиткові. Якщо це безкоштовні конкурси, я раджу їхати кругом, якщо мають можливість доїхати. Звідки ви приїхали, розкажіть? Андрушівський район, Житомирська область, СНТ Червоне. Що ви відчуваєте в той момент, коли ви ходите на сцену і співаєте перед великою аудиторією? Ми відчуваємо легке хвилювання, але коли ми є на сцені, ми просто віддаємося людям наповну і получаємо великі емоції і задоволення від цього. В прошлому році я взагалі дрожала, теж голос дрожав. Но в цьому році я як-то привыкла уже к этой сцене. Привет! Как тебя зовут? Меня зовут Виолетта Бескаравайная Юрьевна. Юрьевна, сколько тебе лет, расскажи? 7 лет, и ты уже участвуешь в всеукраинском конкурсе талантов. Как тебе удалось достичь такого успеха? Я старалась. Батькам слід пам'ятати, що публічні виступи з маличку надзвичайно розвивають особистість, надають впевненості у собі, нівелюють бар'єри та страхи, розвивають комунікабельність. Наскільки важливо для тебе виступати на великих сценах? Ну, це для мене дуже важливо, тому що це моє майбутнє. Я хочу стати певицею. Що потрібно робити, щоб стати такою зірочкою? Улыбаться. Трудиться, делать красивые движения. А какие движения красивые? Покажи. Очень красивое движение. Наскільки важливо ви взагалі вважаєте дітям брати участь у конкурсах? Якщо дитина із народження, як з народження там, із 5-6 років, ось великі конкурси, вона сама розвивається і потім їй буде набагато легше в житті. Це те зерно прапрапрабабусі. Можливо, вони через пісню народну і зрозуміють сенс свого життя. І я дуже дякую дійсно за цю мудрість, тому що президентський фонд Леоніда Даниловича Кучми «Україна» що робить? Він відкриває ворота дітьми і обличчя України через пісню. Ці діти, наші переможці, збираються і їдуть в Румунію, Литву, Латвію, Францію, Чехію, Словенію і несуть туди українську пісню. А що може бути вище?
щастя, чемпіона, успішну дитину під силу тільки вам, батькам. Тому виховуйте своїх дітей так, аби коли вони виростуть, вони сказали вам дякую. А також не пропускайте наші наступні випуски, адже тільки тут ви дізнаєтесь, як виховати вундеркінда. Друзі, я вам скажу відверто, я абсолютно щиро захоплююся і надихаюся людьми, які систематично в Україні займаються меценатством. І це при тому, що насправді в державі немає абсолютно ніяких преференцій для таких благодійників. І сьогоднішня наша гостя – це саме така людина, Людмила Русаліна, яка прийшла до нашої студії не одна, а в компанії хореограф-постановника Раду Поклітари. Доброго ранку, панове. Ну, насправді, ось такий дует, він дуже невипадковий, адже на вихідних в Жовтневому палаці відбудеться якраз прем'єра класичного балету «Жизель» в Бачені. Якраз Раду Поклітару. І квитків, до речі, вже немає. З чим я вас вітаю, тому що такі аншлаги, вони завжди приємні. Вони говорять про те, що це дійсно круто. Чому «Жизель»? І от ви ж дійсно такі, пані Людмила, виступили меценатом цієї от постановки. Да. Ну, розкажіть про це. Чи про «Жизель»? Давайте. Давайте, наверное, начнем з «Жизелі», а потім я розкажу о своїй меценатській діяльності. «Жизель» – це величайша міфологема балетного театру. І тому я знав, що рано чи пізно театр «Київмодерн балет» буде вынужден просто поставити свою сучасну версію, тому що без цього ніяк. І в нашу когорту наших сучасних версій «Лебединого озера» і «Щелкунчика» зараз додається «Жизель». У нас, до речі, зараз я секундочку переб'ю, у нас є відео з ваших репетицій. Ми його трошки покажемо, так, щоб затравити, ще більше зацікавити, хоча квитків все одно немає, але слідкуйте і обов'язково підіть, можливо, наступного разу. Ну ось, так, і, до речі, Оскар ваш тут теж є. Ось якраз це відео. Як готувалися, розкажіть, які були складності, наскільки довго тривала ця підготовка? Ну, вы знаете, если начать с того момента, когда я начал писать это либретто, это было в августе месяце, то вот я недавно понял, что как Жизель, маленькая девочка, которая видит свет 9 числа, она готовилась ровно 9 месяцев, как и полагается, каждому ребенку. Вот. И просто в целом это, конечно, огромный проект, много сложностей и технических, и это режиссерских, и я очень был это благодарен Людмиле за то, что вот в такое время она была со мной рядом. Я чувствовала ее плечо каждый раз, вот когда возникали какие-то проблемы. Вот важко взагалі займатися меценатством? Розкажіть про це трошечки більше. Знаете, я этим занимаюсь уже более 20 лет. Так. Я это никогда не афиширую, потому что я делаю это от души, делаю это для людей. И ну, вот такой эфир для меня – это неожиданность, потому что более 20 лет занимаясь этим, я просто получаю от этого огромное моральное удовольствие. Ну, це правда. Тобто з перших кроків от, в бізнесі ви якраз віддаєте частину грошей на меценатство, на благодійність. Ніколи не було думки про те, що насправді я ж могла ці гроші витратити якось інакше. Ну що ви, то, как расходуются средства на меценатство, это вклад в фундамент нашей нации, это вклад в наших детей. А так как мы с мужем воспитываем шестерых, то я это расцениваю именно так. Потому что культура, образование, наука – это фундаменты общества. А именно в такие благотворительные проекты я и вкладываю деньги на протяжении вот уже многих лет. А что бы вы могли повести тем людям, которые говорят, что на самом деле в Украине абсолютно нема ніякого сучасного мистецтва, мовляв, все це якась копія там західного і таке інше. Не верьте, когда плохо говорят об Украине. Прежде всего, наша страна дала миру множество талантливейших людей. У нас очень талантливая молодежь. У нас талантливейшие постановщики, балетмейстеры, художники. А певцы у нас какие? А детки у нас какие талантливые? Поэтому... Одним словом, завтрять і наговорюють. Без сомнения, культура, она должна финансироваться и поддерживаться государством. Вот это очень важный вопрос. Для того, чтобы это все развивалось на достойном уровне, а у нас очень талантливые люди, должна быть хорошая государственная поддержка. Не только люди, не только меценаты, не только таланты должны в этом участвовать, но и государство тоже, причем очень серьезно. Поки цього немає, добре, що є такі люди, і ми будемо про них і надалі говорити, і в нашій студії, зокрема. Рада Поклітару та Людмила Русаліна, гості нашої студії. Дякуємо за те, що ви робите. Та дякую, що нас завітали. Друзі, продовження ефіру будуть факти, буде реклама, потім ми повернемося. Дочекайтеся.
друзья, здравствуйте, это «Утро в большом городе», мы делимся с вами актуальными новостями, и давайте поговорим про украинское правосудие. Итак, экс-нардеп Лозинский вышел на свободу. Человек, которому хотели дать 15 лет, дали 10, вышел через 7. Я напомню, 16 июня 2009 года на территории охотничьих угодий в Кировоградской области убили местного жителя Валерия Алиныка. По данному факту генпрокуратура возбудила уголовное дело, и в итоге Лозинского, да, приговорили к 15 годам, а вышел через 7. Условно-досрочное. Молодец! Референдум у Нідерландах. 61% проти асоціації з Україною. За проголосували понад 38% виборців. Загальний процент явки на вибори понад 32%. Підрахунок голосів завершився біля опівночі. Остаточні результати референдуму будуть оголошені вже 12 квітня. У той самий час прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте заявив, що влада їх країни якраз буде ретельно переглядати угоду про асоціацію з Україною для того, щоб задовольнити усі сторони. У той самий час українські МЗС там заявили, що вони прийняли до уваги оці попередні результати екзит-полу по референдуму і нагадали, що рішення про ратифікацію угоди з Євросоюзом якраз приймається урядом Нідерландів, і сам референдум все ж таки носить консультативний характер. Ну, друзі, це все одно для нас показатель, що треба слідити за своїм внешнім іміджем, щоб було менше маніпуляцій. Друзі, наступна історія про те, як чоловік звинувачує дружину в тому, що вона занадто цяцькається з маленьким сином настільки, що він почуває себе непотрібним у своїй власній сім'ї, а жінка впевнена, що жити життя малюка – це її, просто це її життя. Що робити чоловіку в такій ситуації? Ми відзняли спеціальну історію, яка заснована на реальних подіях. Щоправда, для цього запросили акторів. Що з цього вийшло, дивіться далі в нашому сюжеті. Моя жена приміняла мене на свого сина. Ми вже взрослий парень, йому 18 років, а вона носиться з ним. Прихожу я домой с работы. Смотрю, она куда-то собирается. Но я спрашиваю, мол, куда? Она говорит, на дискотеку. Ладно бы еще пошла с подругами, я бы понял. Так она с кем? С своим сыном. И куда? Там же одни малолетки. Я пытался ей объяснить, но она меня не слышит. Даже соседи смеются. Говорят, мол, Вера со своим сыном, они как влюбленная парочка. Постоянно вместе. Дошло до того, что... Она начала ему делать массаж перед сном. Для меня была последней каплей. Я не сдержался, ушел из дома. У меня с моим сыном отличные отношения. И вот я когда с ним выхожу, знаете, никто даже не верит, что я его мама. Все думают, что я его девушка. Вот. И, ну, как-то я очень легко нахожу общий язык с его сверстниками. Она одевается вызывающе. Как какая-то девка легкого поведения. Говорит, это модно. Но это же ненормально. Перед соседями стыдно. Мне плевать, что думают обо мне соседи. Ну, всем не угодишь. Я такая, как я есть, и мне хочется делать то, что я хочу. А Миша, он просто вообще уже ничего не хочет. Такое ощущение, что в жизни вообще ничего не интересно, ничего не нужно. Мы вот, допустим, даже вот был случай, когда сколько мы выбирались в ресторан, это столько сил и энергии было его уговорить просто для того, чтобы мы вышли один раз в этот ресторан. Да? Такое ощущение, что я там заставляю его вагоны разгружать, да, а не пойти в какое-то красивое место, просто посидеть, пообщаться, время провести. Вот. А мне нравится среди людей, мне нравится, где музыка, мне нравится все, ну, такая атмосфера, где красиво, позитивно. Поэтому я со своим сыном вот хожу и на его эти тусовки. Когда моя мама танцует на дискотеке, просто все мужики и парни без ума от нее. Я очень горжусь, что у меня такая мама. А дядя Миша, вместо того, чтобы смотреть телевизор, лучше внимание уделял. Может, я неадекватна, но я не могу находиться в квартире, вы знаете, в четырех стенах. Уже столько времени прошу Мишу сделать ремонт, просто переклеить обои. Я хочу очень сильно персикового цвета обои, понимаете? Я хочу, чтобы вот это просто будет поднимать мне настроение. Вот. Но ничего не происходит. Постоянно какие-то обещания, отговорки. Я просто не знаю, как. Я больше так жить не могу. И не хочу. Я люблю Веру и хотел бы к ней вернуться. Но и жить в такой обстановке я не могу.
Существует неписанный закон природы. Когда дети вырастают, они должны вылететь из гнезда. То есть, если наши дети в подростковом возрасте начинают отрываться от родителей, то и родители должны их отпустить. Для того, чтобы решить этот семейный конфликт, самый приемлемый в данной ситуации, когда он станет другом для этого мальчика, для этого они должны быть на равных позициях. А для равных позиций важно очень, чтобы у них было какое-то общее совместное дело. Хорошо бы, чтобы они, может быть, освоили какой-то вид деятельности, либо занялись спортом. И когда они вдвоем пойдут в спортзал, то тогда перед тренером они будут в одинаковых позициях. Вера должна научиться разделять свое внимание поровну между сыном и мужем. И когда она обратится к мужу ласково, внимание, заботой, то, вероятно, и он успокоится и по-другому будет реагировать на этого мальчика. Он не будет видеть в нем конкурента. Друзі, я лише нагадаю, що це реальна історія, щоправда, відзняли ми її за допомогою акторів. Що ж робити, якщо насправді дружина ж занадто опікується сином? Звичайно, сучасна мама – це прекрасно, але тут також у всьому повинна бути міра. Що можна порадити цьому чоловіку? Напевно, знайти більше спільних тем із з хлопцем, тоді, можливо, вони втрьох будуть прекрасно проводити час разом. Висновки робіть вже ви самі. Друзья, хочу вам показать реальную альтернативу котикам. Да, если у вас аллергия на животных, есть версия, как спастись, но все равно иметь любимца. Тукан. Тукан – отличная птица. Ей тоже нравится, когда ее гладят, чешут. Она даже мурлычет по-своему. Смотрите. О, милость. Тоже сбрасывает вещи со стола. Тоже по всей квартире может как бы оставлять сюрпризы. Вот как кот, только нет аллергии на шерсть. По-моему, отличная версия, отличная идея. Друзья, я вам напоминаю, Nescafe Classic бодрит с утра. И с этой бодростью начинайте новый день. Друзі, хочете побачити і почути людину, яка показала усьому світу, що таке справжня сила волі? Нік Вуйчич у Києві – це людина, яка народилася без рук та без ніг, проте до 34 років він став всесвітньо відомим оратором, щасливим чоловіком та батьком. Саме цей унікальний австралієць вже сьогодні виступить у нашому місті. Компанія Олером подарує одному з вас два запрошення на виступ Ніка Вуйчича. Для того, щоб отримати їх, вам необхідно, по-перше, бути підписувачем нашої сторінки у Facebook, поділитися цим постом із друзями. До закінчення ефіру відповісти у коментарях до конкурсного посту на запитання, як називається перша книга, яка написана Ніком Вуйчичем. Одразу по закінченню програми ми оберемо одного щасливця за допомогою сайту random.org. Тому, будь ласка, запрошуємо вас. Друзья, я вам хочу рассказать про офис мечты. Да, он существует. Туда хочется ходить на работу в любом случае. Потому что на обустройство и дизайн было потрачено 40 тысяч фунтов, и оно того стоило. Итак, смотрите, можно ездить на велосипеде. Рабочие встречи и совещания можно проводить, например, в цыганской кибитке. Она там тоже сделана. Палатки стоят. Очень крутое место. Ты ощущаешь себя, как будто твои детские какие-то мечты осуществились. Уютно, комфортно, весело. Сама компания занимается созданием и продажей программного обеспечения. И это очень круто. По-моему, правда. Здорово, здорово, здорово. Если у вас есть хорошие идеи, не медлите, осуществляйте их. Нужна энергия? Nescafe Classic заряжает энергией с самого утра. Друзі, вже дуже скоро, а саме 17 квітня, відбудеться благодійний напівмарафон «Кілометри добра». Акцію підтримують зірки сцени, спорту, моди, навіть впливові чиновники. Амбасадори насправді збирають гроші для проект «Мобільні клініки», який допомагає отримати якісну, швидку діагностику та медичну допомогу в найвіддаленіших куточках нашої країни. І сьогодні детальніше про те, що вам потрібно знати про подібні заходи. Ми запитаємо у директора Української біржі благодійності Ірини Гуцал. Вона гостя нашої студії. Доброго ранку. Дякую, що прийшли. У нас вам перший вопрос. От, в принципі, мировая практика благотворительних марафонів, вона появилась не вчора. А от як давно вона, це явление, появилось в Україні? Ну, в Україні вже существует більше, ніж 9 лет. І ми розуміємо, що на самом деле эта практика очень класна, тому що во всьому світі є таке движение Run for Charity, беги ради благотворительности. І такі марафони це не тільки спортивне соревнование, це соревнование, яке об'єднує людей. І як і любая подготовка к любому бегу, к любому виду спорта, люди,
которые принимают решение заниматься благотворительностью, они тоже готовятся. А, в принципе, вот 6 самых крупных мировых марафонов, это и бостонский, это и берлинский, и токийский марафон, и лондонский марафон. На самом деле, для того, чтобы туда попасть, нужно очень сильно постараться. И практика показывает, что даже когда билеты, если они есть, участие, поступают в продажу, они продаются на протяжении 2-3 часов. Что делается? Половина места дается на благотворительных, для благотворительных организаций, которые призывают людей, которые хотят принять участие в таких мероприятиях, собирать деньги на благотворительность через разные платформы, в том числе вот в Украине, это платформа Украинской биржи благотворительности. И человек для того, чтобы принять участие, должен собрать, ну, например, для бостонского марафона это где-то 2500. Берлинский – это около 1000 евро. И задача в том, что человек, готовясь к марафону, рассказывает про проблемы, которые он решает. Он выбирает любую организацию, говорит, я помогаю детям, я помогаю здравоохранению, помогаю культура, образование. И когда он приходит на марафон, к этому моменту у него уже за спиной есть большой благотворительный взнос, который он собрал решил сделать. Вот. Тобто людина сама вибирає собі той, у який спосіб вона буде знаходити ці гроші. Можна собирати, некоторые люди пекут, пирожные продают, некоторые занимаются, делают какие-то мастер-классы, репетиции, рассказывают, что они хотят, проводят танцевальные мастер-классы. Самая главная цель – это привлечь деньги на решение конкретной проблемы, и все это подвязывается под марафон. Вот в Украине благотворительный марафон стартовал 1 марта, и у нас более 50 амбассадоров, людей-фандрайзеров, которые приобщились к инициативам 10 фондов. Один из фондов – это фонд Елены Пинчук «Антиспид», и там есть, наверное, рекордное количество фандрайзеров, которые собирают деньги, это и дизайнеры, и политики, и спортсмены, спортивный клуб «Спарта», которые собирают деньги. И вот сейчас у нас есть такой марафонец, который лидирует, это Ольга Руднева, директор фонда «Антиспид», которая вот за весь период с 1 марта собрала максимальную сумму денег. И мы надеемся, что она поможет как раз своему проекту клиники, ну, «Километр добра», это для мобильных клиник. Так, пані Ірино, а як от потім розподіляються ці кошти, намагаюся зрозуміти. От позбирали усі амбасадори. То есть они же все собираются, как-то аккумулируются? Смотрите, у нас есть 10 благотворительных фондов. Это самые такие крупные фонды Украины. У каждого есть свои фандрайзеры, которые собирают конкретно для их фонда. На цель, которая очень четко и понятна. Это, например, мобильные клиники, покупка медикаментов и привлечение врачей. Это может быть помощь детям с раком крови. Это может быть помощь детям с синдромом Дауна и другие проблемы, например, помощь в доноров крови. То есть это проблемы очень четкие и понятные. Можно зайти на сайт Украинской биржи благотворительности в раздел «Марафон», выбрать любого публичного фандрайзера, который собирает деньги, и поддержать ту проблему, которую он хочет решить. И это очень важно на самом деле. Поэтому я призываю всех, если вы не можете пробежать, вы можете пройти не обязательно в Киеве, но в своем городе. Также вы можете зайти на Украинскую биржу благотворительности в раздел «Марафон» и выбрать любой проект, который вам приглянулся, и поддержать, и помочь самому фандрайзеру, который собирает деньги на то, чтобы решить какую-то маленькую проблему и приобщиться к большому делу. Но я правильно понимаю, что «Километры добра» – это все-таки часть киевского полумарафона, да? Да, в рамках киевского полумарафона есть благотворительная составляющая, благотворительный марафон. И вот в рамках вот этого благотворительного марафона «Километры добра» они присоединились одной из своих, как бы, проявлений своего проекта сюда. И вот фандрайзеры собирают в рамках этого мероприятия. И вот 17 апреля мы будем подводить итоги. Наши фандрайзеры тоже собираются принять участие и бегут все разные дистанции. Кто-то бежит 2 километра, это благотворительный забег. Кто-то бежит 5, 10, 21 километр. И мы понимаем, что таким образом мы не только показываем, как классно заниматься спортом, но мы показываем, как можно решать социальные проблемы очень просто, весело, позитивно и приобщать для этого большое количество людей. Это правда, правда. Друзья, если хочешь помочь, то есть будь-які способы, было бы ваше желание. Дякую вам, Ирина Гуцел, директор Украинской биржи благотворительности. Спасибо вам большое. Гостя нашей студии. Дякую вам. Пошли, пошли. Я вам все-таки расскажу еще немного забавных новостей. Друзья, украинские разработчики придумали уникальный сервис для взаимопомощи. Называется ЧАМИ. Геолокационная социальная сеть. Основная цель которой – дать возможность пользователям получить помощь или совет от окружающих. В случае возникновения вопроса или проблемы человек создает на карте точку, которую видят другие пользователи, и описывает суть запроса. Таким образом, люди увидят, которые смогут помочь информацией и советом, где вы находитесь, что происходит. Это могут быть не только там ваши друзья или соседи, просто случайные пользователи, оказавшиеся рядом. Когда вот так вот прогресс идет
на то, чтобы улучшить жизнь человека и как-то стимулировать проявление добра, ура такому прогрессу. Следующее, ну не знаю, насколько ура такому прогрессу, но смотреть забавно. Дроны-фехтовальщики теперь в мире существуют. Они. Да, люди по всему миру на это все смотрят и удивляются, и я вместе с ними. Ну, я не могу сказать, что подобное существо выиграет какие-то соревнования в ближайшее время, но, в принципе, знаете, вызывает опасения. Как бы, когда-то и шахматные эти машины, их тоже легко обыгрывали, а теперь они уже поумнели, хитрые какие. Друзі, буквально наостанок ще одна необхідна для вас інформація. Якщо ви проживаєте у Києві, зараз за вікном нашої студії плюс 11, в день повітря прогріється до плюс 18 градусів, і лише ближче до вечора можливий короткочасний дощ. Майте на увазі, про всяк випадок беріть з собою парасольку, можливо, тоді дощу взагалі не буде, показує практика. Гарного осіннього дня, побачимо завтра о 6:30 в нашій студії «Ранку в Великому місті».